Перемога не остаточна, але і з перспективою. На ділянку траси Кропивницький Миколаїв, яку 2 доби поспіль, якщо пам'ятаєте, блокували жителі села Восіяцькі, таки приїхала дорожня техніка. Що лататимуть, скільки відремонтують, поки що мало зрозуміло, але крига скресла. Люди трасу розблокували та дали ремонтникам 2 доби на виконання невідкладних робіт. Нагадаю, селяни перекривали рух на автошляху державного значення, вимагаючи термінового ремонту, адже разом зі снігом із проблемної траси зійшли рештки асфальту, а глибина ям там подекуди сягає 1,5 метра. Влада кілька років поспіль обіцяла, що трасу реконструюють або ж навіть побудують нову, натомість із року в рік дорожники лише засипали найбільші ями.